А до 5, Ну кортився. до 5 минут, блядь. Дідюся, ну біг тєва пожати, ночі. Скільки з фейерверку шаудити. Девіда, без руки! Курс рук! Палауки, ткисти тєва, супік стєвус. Мон лавий дом, яка ми Латвія їркатил. Уже кусь, вот это помогает. А Латвии смотри помогли. Да коли-то стілося, блядь. Ай, ну. Віра, Івко, Віра. чого ти? А, печаля хоч. Вот там отчетки. Так, Девід. Я удагу. Ну, Івко, чого? Ой, так таки. О, курва. Курва, вообще, не кара. Попермата, не кара. От башню так такое. Давай, газ! Она вымерла. Давай! Эй, ба, давай, пожалуйста. Мама, що ти зі Мам, сушка, кида. Вы мотали на то, что ты не будешь. Пустая, чей шум? И по полминуту, по 3 минуты. На бол, выляви. Выляви.